Сьогодні через перекриту вулицю Дружби рух громадського транспорту змінили. Тролейбуси 1 та 5 маршрутів курсували вулицями Мазепи, Бережанською, тролейбусною, аналогічно і у зворотньому напрямку. Перша, 12, 16 та 19 маршрутки перевозили тернополян вулицями Карпенка, Миру, Кривоноса та Мазепи. В понеділок, по всіх даних, ми повинні положити верхній шар на вулиці Заруткою. І після цього в планах нас залишається по капітальному ремонту об'єкти, які не в тендері, значить, капітальний ремонт вулиці Галицької і капітальний ремонт вулиці провулку Галицького, і залишається ще одна вулиця Миру. Сплануємо роботу, напевно, таким чином, що після Заруткою, влаштування капітального шару вулиці Заруткою, будемо приступати до Галицької і провулку Галицького, щоб забезпечити проїзд, коли буде проходити ремонт двохарочного моста біля 6-го магазину. Зробити поточний ремонт має допомогти область, каже Олег Вітик. Є рішення заступника голови Тернопільської облдержадміністрації про виділення більше 2 мільйонів гривень. За ці гроші мають ямково відремонтувати 9 тернопільських вулиць. Це на 9 вулиць, які ми включаємо в тих 2 мільйони 80, які нам обіцяють дати з обласного бюджету. Це в першу чергу вулиця Промислова, вулиця Текстильна, вулиця Бродівська, вулиця Довженка. Завершуємо об'їзну Степана Будного. Старий парк. У п'ятницю, 19 липня, у Тернополі комунальники планують перекрити вулицю Винниченка. Там також передбачений капітальний ремонт ділянки дорожнього покриття. В суботу, 20 липня, облаштовуватимуть тротуари на вулиці Заруткою.